Слідчі продовжують з'ясовувати обставини одного з найбільш жахливих злочинів останніх років в Україні. Кілер помилився та замість бізнесмена, чиє вбивство йому замовили, поцілив у його трирічного сина, який випадково потрапив на лінію вогню. Однак, якщо чесно, якби кілер не помилився, то чергове замовне вбивство в Києві вже б нікого не здивувало. Чому наростає хвиля таких злочинів? Відповідь шукала Олена Зоріна. Чи не щодня у стрічках новин повідомлення про стрілянину? І не тільки. Що це було? Машина взорвала. Дедалі частіше зброю застосовують у велелюдних місцях та посеред білого дня. Ось парковка одного із супермаркетів Харкова. Кримінальні розбірки встигли зафільмувати випадкові свідки. А це вже Київ. Постріли пролунали в одному зі столичних ресторанів. В результаті конфлікту було проведено в порядках 10 вистрілів. Замахи на відомих людей і побутові конфлікти. У нас народ доведен до рівня, скажімо так, знаєте, як зведеного курка. В будь-який момент він може сорватися. І всюди, як аргумент, зброя. Вони діють зухвало, не зважають на десятки свідків і камер спостереження. Не завжди професійно або геть спонтанно. Біля супермаркетів, у ресторанах чи посеред вулиці. Чому дедалі частіше постріли лунають у центрі столиці і як цьому запобігти? Адже, виходить, мішенню може стати будь-хто. Заказ не виконаний, тому заказ не знято. Дай Бог вам всім крепкого здоров'я. Жахлива трагічна історія цього тижня – замах на депутата Київської облради В'ячеслава Соболєва. У центрі Києва обстрілюють його машину. Я розумію, що це постріл. Я кажу, що він швидко нажимай на газ. Я дивлюсь, він живий. Але в ту мить я повертаюсь, я бачу, що ми будинок не маємо поговорити. Куля кілера влучає у трирічного сина Соболєвих Олександра. Хлопчик помирає в кареті швидкої. Убити хотіли конкретного чоловіка. Ошибка снайпера була виключно технічна. Какой-то збиваючий фактор. Малейше какое-то микроскопическое отклонение все в ствола. Он же попал в металлическую часть автомобиля. Пуля просто прошла на вылет. Згодом у поліції оприлюднюють фото зброї, з якої швидше за все здійснили постріл. Вона невисокоточна і не призначена для снайперської стрільби. Карабін калібру 7,62 з китайським прицілом. Впродовж ночі затримують і самих кілерів. Дві особи, молоді люди, 19-18 років. Все інше будемо встановлювати в ході проведеного розслідування. Підозрювані – колишні атовці. Андрій Лаврега із позивним «Тихий» та Євген Семенов. Обидва служили у батальйоні «Аратта». Лаврега родом із Черкас, провів 3 роки в окопах, був снайпером. Семенов з Одещини 2 роки перебував у Маріуполі. І навіть отримав нагороду із рук президента Порошенка. Серед них іщуть. Выбирают, потому что немало есть людей с деформированной психикой, людей, в которых сформировались даже определенные садистские наклонности, потребность убивать. Фатальний постріл пролунав із вікна хостела. Там кілери орендували кімнату. За 2 хвилини по тому камери спостереження фіксують, як один із підозрюваних залишає приміщення. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. З одної сторони, використовується спеціальну коробочку для того, щоб туди гільза попала. Ну, зачем тут же эту коробку со следами той же самой гильзы, это идентифицироваться, тут же бросить? Это вещдок. Эксперты кажут, у этой истории чимало запитань. За вот этими действиями нет действий профессионала. Выбрать позицию там вот через дорогу очень неудобное место. Намного проще приблизиться вплотную там к тому же мотоциклисту, другой машине. Але це вже питання до слідчих. Хто може пролити світло на цю трагедію, розповів сам Соболєв. За кілька днів після замаху він оприлюднив імена тих, хто може стояти за замовленням злочину. У списку – одіозні судді і політики, зокрема, колишній нардеп Олександр Грановський. Однак самі вони звинувачення одразу спростували. Починалось 4 роки назад, коли мені підбрасували чекоди, гранати. Я готов предоставити список фамілій, яких
на мой взгляд, нужно просто посадить на детектор. Я готов вам назвать чисто. Это далеко не первое, скажем так, наглое и циничное преступление, резонансное преступление в центре столицы. Криминалитет на сегодняшний день чувствует себя вольготно. К величайшему сожалению, государственные механизмы подавления вот, криминогенности как таковой, они очень слабы. Зараз ніхто не боїться поліції. Чому подібні історії, а разом з ними і побутові збройні конфлікти стають частиною страшної статистики? Усьому виною – необліковані стволи, кажуть в асоціації власників зброї. І масштаби схронів вражають. Мінімально 4,5-5 мільйонів одиниць гуляє необлікованої зброї на території України. Цифри не наші, цифри міжнародні. Ми отримали пальму першості в Європі, тобто у нас чорний ринок номер один. Ствол можна придбати без зайвих зусиль, навіть через оголошення в інтернеті. Канали постачання абсолютно різні. Поставляють ті види оружия, які використовувалися в той чи інший спосіб на Востокі, в самому воєнному конфлікті. Они целенаправленно крались, причем крались даже там из нераспакованных упаковок в воинских частях. Левого часто с тих складов, які нам залишились у спадок з Радянського Союзу. Багато заходить зброї, яка переробляється потім в травматичну, в бойову. Саме травматичну зброю переважно використовують у побутових сварках, приміром, під час стрілянини в громадських місцях. І тут цікава деталь – ідентифікувати власника такої зброї не завжди можливо. Отак виглядає травматична куля. Отак виглядає справжня куля до пострілу. Отак воно виглядає після пострілу. Всі вони різні, бо кожен пістолет має індивідуальний абсолютно профіль. Коли ми можемо знайти тільки таку штуку, ми по ній нічого не знайдемо, а от по цій ми зможемо їх ідентифікувати. Зате можна переробити цю зброю з травматичної на вбивчу. Взяти травматичний боєприпас, розпакували, закинули трошки більше пороху і перетворили його в страшний знаряд. Така кулька може пробивати деревянні двері, наскрізь двері автомобіля. Ну, що вона з людиною зробить, розумієте? Придбати і легалізувати таку зброю теж нескладно. Були б гроші, і двері до касти обраних відчиняться. Помічники народних депутатів, депутати, особи, що беруть участь в судовому кримінальному судочинстві, журналісти, помічники журналістів продають, звісно, можливість потрапити туди за 300, за 400 доларів в цю категорію, потім ще продають ці пістолети за хмарні гроші. Тобто вже таким чином вони реалізували понад 300 тисяч пістолетів офіційно. За таких умов, якщо неможливо застрахуватися від ситуації, коли застосовується зброя, то чи можливо принаймні себе убезпечити, приміром, якщо опинилися в центрі подій? Якщо роздався вистріл, можна куди-то спрятатися. І ресторан, кафе, магазин, ви знаходитесь в очагі якогось безпорядку, поміщення потрібно срочно покидати, срочно. При цьому запам'ятовувати деталі, можливо, захочете стати свідком, і головне – не панікувати. Олена Зоріна, Сергій Килимник, Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».